Так. Мій доклад про currency в Ruby та Elixir. Насправді, це, він трошки не такий, як я планував зробити з самого початку. Я його спростив. Почнемо. Нам, в принципі, не вистачає наразі обчислених потужностей для потреб бізнесу. І коли нам їх не вистачає, ми, звичайно, скейлимо наші аплікації. Вертикальний скейлінг нам не дозволяє вирішити проблему для клієнт-серверних рішень, бо зазвичай у нас, ну не зазвичай, нам постійно треба робити обчислення паралельно для багатьох клієнтів одночасно. А ось горизонтальний скейлінг – це, в принципі, те, що нам треба. І в сучасних мультипроцесорних системах використовується дуже широко. Ці мультикор-системи – це саме те, що ми маємо ефективно використовувати в наших аплікаціях. Що нам може запропонувати для цього Ruby? Перше – це 3D. Саме простий і дешевий спосіб виконати код у декілька потоків. Але, на жаль, або, може, на щастя, не знаю, у нас є GIL, який з одного боку дозволяє уникнути race conditionів, але не дозволяє виконувати код паралельно. Бо GIL блокує інші 3D, поки виконується поточно. Ну, всі, мабуть, про цю штуку чули. І через це ми не отримуємо ніякого профіту на мультипроцесорних системах, на мультикор-системах. Але ми можемо ранити ще процеси операційної системи. Завдяки ним ми досягаємо мети, код виконується паралельно, але процеси вони ізольовані і виконуються в окремих адресних просторах, і вони не можуть взаємодіяти один між собою. Це є проблема. І цю комунікацію між процесами ми маємо забезпечувати самостійно. Ruby нам не дає для цього ніяких інструментів. Також процеси операційної системи, вони важкі. Вони не, на відміну від тредів. І він процеси дуже довго стартують, дуже довго завершуються. Для перемикання контексту ми також, операційна система також витрачає дуже багато часу, бо треба зберігати та потім ресторити стан всього процесу. Ось. І тому це не круто. Насправді, якщо ми пишемо якусь тривіальну аплікацію на тому ж Ruby on Rails, то ми не зазвичай не пишемо якийсь код для виконання наших задач паралельно. Ми зазвичай використовуємо просто якісь бекграунд-воркери, там по типу сайдкіка або по типу там Rescue. І щоб заскейлити нашу аплікацію, ми також використовуємо сервери по типу Unicorn або Puma, які просто там ранять декілька інстансів нашої аплікації, і все окей. Ми можемо використовувати, звичайно, якісь низьколевельні методи типу fork,
Або для того, щоб виконувати код паралельно, або використовувати якісь хай-левельні рішення сторонні, типу той самий Rescue, або Server Engine, або щось таке. Але знову ж, ми маємо проєктувати нашу аплікацію таким чином, щоб цей код мав змогу виконуватись незалежно один від одного. Тобто нам треба це передбачати в архітектурі аплікації. На слайді просто показано. Це всі, мабуть, знають, чим відрізняється 3D від процесів. 3D, які блокуються гілом, вони виконуються по чергу, на відміну від процесів, які можуть виконуватись паралельно на мульті-кор системах. Тепер трошки про еліксір. Еліксір для рубіста. Одним з цікавих інструментів, що може бути застосовано, якщо потрібно робити багато паралельних числень, є саме цей еліксір. Це функціональна мова, що компілюється у Erlang bytecode і виконується на тій самій Erlang віртуальній машині. Еліксір цікавий тим, що, по-перше, він буде дуже зручний для Ruby розробника, бо синтаксис дуже схожий. І набор тулзів, які використовуються, також сильно схожі на рубіжні, такі називаються трошки інакше. Також є в арсеналі Production Ready MVC Frameworking, який називається Phoenix. Він трошки схожий на Rails. І розробник мови Хосе Валім, ви маєте його знати як контриб'ютора у Rails. І він, так мовити, був. Він розробляв мову саме з тою цілею, щоб вона була чимось схожа на Ruby. Насправді я нещодавно дізнався, що еліксір спочатку називався як Ruby з паттерн матчингом, а потім був перейменований. Ось. Тепер ми переходимо до еліксір процесів. У еліксір, або можливо краще сказати, у Erlang віртуальній машині процес це процес самої машини, а не операційної системи. Процес він дуже легкий. Це можливо його краще представити не як процес, а як green thread рубічний. Але називається він все ж таки процес. Звичайно, ці процеси можуть виконуватися паралельно, можуть легко взаємодіяти один з одним. І з повного нового процесу у Erlang він дуже дешевий, і аплікація може ранити дуже багато процесів, і це нормально для Erlang аплікації. Тобто там, наприклад, заранити 1 мільйон процесів, це взагалі не проблема. Сорі, трошки хвилююсь. Так, йдемо далі. Я просто взяв сорі, взяв декілька прикладів. Це наш рубічний код, щоб порівняти, наскільки просто
наскільки дешево, точніше, можна запускати процеси у Elixir та Ruby. Це простий бенчмарк-тест. Тут я запускаю 100 тисяч процесів, 100 тисяч тредів на Ruby, які нічого не роблять. І це займає ось 74 секунди. Я хотів заранити мільйон, але не вийшло. І ще я для порівняння заранив просто створення 1 мільйону класів. Це зайняло 2 секунди на Ruby. І зробив такий самий простий тест на Elixir, який ранить зверху це сам код, а знизу це його запуск, який ранить 1 мільйон процесів. І це зайняло всього-навсього 6 секунд. Ця цифра дійсно вражає, і особливо те, що це процеси. Вони паралельні, вони надійні і все таке інше. І процес взагалі-то у Erlang це така собі фіча, і вона стоїть майже у центрі всієї концепції цієї платформи. Якийсь висновок, який я можу зробити особисто для себе, це те, що якщо розглядати еліксір як інструменти або як додатковий інструмент арсеналу Ruby Developer, то це дуже прикольна штука, яка дозволяє, наприклад, якщо у вас є якась аплікація, ви хочете її тестити по сервісам, і у вас є якийсь Hello сервіс, то можна подивитись саме на Elixir, бо він перше буде дуже добре буде дуже добре справлятися з хайлоадом, і він дуже зручний саме для Ruby девелопера. Ось. І це, мабуть, все. Така була коротенька доклад. Ще хочу сказати, що у нас у Києві проходить Київ Elixir Meetup регулярно, і десь через місяць, здається, він перейде Львові. Тож можете пошукати в Фейсбуці, не пам'ятаю точно адресу, але там один Київ Elixir Meetup, і можна буде знайти інформацію, де і коли він буде проходити. Ось наразі дякую. Якщо є питання, то будь ласка. Є, десь ти юзав на продакшені. Я, звісно, знаю живі приклади, але так власному досвіду інтересно. Ні, на продакшені я його не юзав, але я бачив людей, які його юзали на продакшені. Я теж бачив цей саме. Ну, А я чи в нього виходить з того самого еліксіра заспавнити так багато тредів, ну, порівняно з Рубі? Чим вони відрізняються? Я не знаю, чому він такий швидкий в плані спавну і в плані кількості цих середів відповісти, на жаль, не можу. Я робив це з приводу першого питання. Ну, ти знаєш, Ром. В нас є аплікація на проєкті, яка написана на Ruby. Я там намагався її переписати на Elixir. І десь там половину написав, але ще не закінчив, бо нема трошки часу. Але той код, який вже написаний, він працює дуже швидко, і він набагато вийшов простіший, ніж у рубічній аплікації. Ось такий бонус я отримав.
від еліксіру. Простіше і швидше. Прикольно, ти там цей Фенікс не юзав? Ні, Фенікс не юзав. Наразі він мене не дуже цікавить. Цікавить просто аплікації голі. Еліксірівські аплікації. Але Фенікс, я його трошки пробував. Він досить приємний. Там є всі ті самі генералки по типу Scaffold. І він, ну, якщо просто взяти, порівняти на прикладі простої аплікації, то воно все дуже-дуже схоже на Rails, але у функціональному стилі просто. Особливо ця схожість, звичайно, вбачається у майже однаковому синтаксисі. Це дуже приємно насправді. Я зрозумів. А з тестом як типу не подібне теж на RSpec? Ні. Ну там насправді є реалізація RSpec, називається eSpec, ну по типу Elixir Spec. Але я її не дивився. А у тому у інструментах, що йдуть разом з Elixir, є аналог юніт-тесту. Понятно, прикольно. Ну так, інтересно, що буде стоїти, ну, типу, як та аплікація поведе себе на продакшені, коли ти пишеш. А, і ще така штука, я цікавився з наскільки, ну, всім знаємо, що наші Ruby, а взагалі то Rails аплікація, вони дуже багато їдять пам'яті, то я цікавився потребами пам'яті для Elixir аплікацій. То знайшов дуже цікаву статтю. Чувак ранить Elixir аплікацію на Raspberry. Тобто це теж такий цікавий бонус від Elixir. Хоча з іншого боку функціональні мови зазвичай потребують більше пам'яті, ніж імперативні. За рахунок імутабельності даних. Ти казав на Raspberry Pi, то мені почався. Угу, так. Коли ще є якісь питання на лінії? Розумних немає. Всім дякую. Дякую. Женя, тобі особливо дякую.